Скажіть, будь ласка, що відбувається на тій ділянці фронту, де ви знаходитесь, як відбувається просування, з чим доводиться стикатись? Ну, я би назвав це більше пересуванням, а не просуванням. Є рухи, звісно, я скажу за ті ділянки, де стоять наші хлопці, свободівці. Буває таке, що там переходять під контроль певні там позиції або окопи, але і за них потім відбуваються стрілкові бої або, скажімо так, перший удар наших приймає там російська піхота, мобіки, а потім починається зіткнення, вже входить, росіяни пускають в бій свої спецпідрозділи або там використовують на шляху наших хлопців різноманітні там пастки, заманухи, у них вся ця територія вже пристріляна, там запускають свої дрони, з них і вогонь, арти коригують. Буває, що якщо вони декілька разів таке було, певні позиції втрачають, наші починають туди просуватися, вони потім з важкої арти просто накривають, їхні дрони, як ті комарі, висять над головою. Тому якби, ну, ситуація важка. І навіть якщо якісь там є рухи на ділянках, то ми маємо просто розуміти, якою ціною це дається. Плюс до того ж, щоб ви розуміли, що Запорізька область – це переважно степ. І буває таке, що відбувається зіткнення просто посеред чистого поля. Тому це теж накладає свої особливості на характер бойових дій. Враховуючи географічні особливості регіону, суцільні поля, степи, ще й погода впливає на характер ведення бойових дій? Ну, вплив свій має, так, звісно. І тим паче у нас от цього, от буквально від сьогодні, ціла пека там плюс 34, плюс 30. Втратили зв'язок, розуміємо, що він зараз поганий на запорізькому напрямку. Да, зараз відновлять зараз наші редактори. Да, але от цікаво було б ще розпитати про ці систему, про систему оборони росіян, як вона побудована, оці всі повертаємося паски, пане до пана Костянтина. Паски заманухи. Пане Костянтине, розкажіть, будь ласка, що з себе являє лінія оборони росіян? Ви дуже цікаво сказали про те, що там і пастки, якісь заманухи. Що вони, як все це виглядає і що з себе являє? Ну, треба віддати належне ворогу, він не гає часу, це різноманітні фортифікаційні споруди, в тому числі хитромудрі, і штучні, і природні, і всі ці ходи, траншеї. Буває таке, що вони там, скажімо так, залишають якісь посадки, потім по цим посадкам у них все пристріляно, б'ють і дронами камікадзе, активно використовують FPV-дрони для скидання боєприпасів на голови нашим хлопцям. Ну, у них ця тактика скидання з FPV-дронів називається «накорміть черешні». Відповідно, ну, мабуть, через те, що черешня – це один із символів Запорізької області, і активно їхні туристи працюють по нашій техніці. Але я ж кажу, що чергове кажу, треба віддати належне, ворог готувався, і крім того, вони після активізації боїв на території Запорізької області, вони роблять висновки, вони вживають заходи, аналізують ситуацію там і проводять і певні ротації своїх підрозділів, і посилюють матеріально-технічне забезпечення своїх підрозділів з урахуванням тої ситуації і тих результатів бойових зіткнень з нашими хлопцями, нашими підрозділами. А як ми протистоїмо їм в такій ситуації? Чи вистачає нам озброєння, техніки? Ну, як ви кажете, дронів. Тому що годують черешню вони регулярно і намагаються нищити техніку. Чи вистачає її? Ну, БК і техніки ніколи достатньо не буває, а при тій інтенсивності зіткнень, які на тих чи інших ділянках, то, звісно, треба і якомога більше, але це питання, ну, забезпечення, якби воно, ну, це мають вирішувати там командири, да, ми не будемо це обговорювати, да, потрібно оці всі засоби протидронової боротьби, тому що дронів у росіян дуже багато, і це, я ж кажу, це і розвідувальні, і FPV, і дрони камікадзе, причому різноманітні, вони їх дуже активно застосовують.
А всі українці якось можуть долучитися і допомогти для збору на такі антидронні засоби? Наприклад, у вас є волонтери, з якими ви працюєте, можливо, кожен може задонатити, куди звернутися, бо є громада, яка хоче допомогти в таких випадках, і бачимо, наскільки тяжко зараз відстоювати кожен сантиметр, клаптик нашої землі на Запорізькому напрямку, та й всієї України окупованої. Що вам сьогодні що потрібно, вам сьогодні? І куди можуть звернутися українці, щоб допомогти підтримати ваш підрозділ? Так, я скажу виключно за потреби Легіону Свободи. У нас є паблік на Фейсбуці, так і називається, Легіон Свободи. Кожен бажаючий може зайти, там є всі потреби, конкретно по напрямках, по підрозділах і конкретні реквізити, хто яким чином може допомогти.